Є таємниця, яку ховали від вас. Ненавмисно. Просто ніхто не вважав за потрібне розповісти. Чому у кожного народу світу є тотеми, священні тварини, які оберігають рід? Чому кельти шанували оленя? Чому японці – лисицю? Чому єгиптяни будували храми для кішок і соколів? А ваші пращури? Чому про тотеми давньої України мовчать у школах? Сьогодні вночі ми відчиняємо ці двері. Говоримо про тварин тотемів давньої України, про їхній зв'язок з вашим родом і про те, яка сила оберігає вас прямо зараз. Вмостіться зручніше, відпустіть плечі, дихайте рівно. Шепіт давнини починається. Що таке тотем? Це не просто символ. Це жива сила. Тотем – це тварина, яка вважається духовним пращуром роду, захисником, провідником, тією силою, яка стоїть за вашою спиною, коли вам важко. Галина Лоско, видатна дослідниця давньої віри українців, пояснювала це просто. Тотем – це частина вашої душі. Та частина, яка пам'ятає час до людини. Час, коли ваші пращури жили поруч із звірами і вчились у них. Вовк вчив відданості до зграї, ведмідь – силі і терпінню. Орел – бачити далеко і літати вище за страх. Ці знання – вони у вас, у вашій крові, у вашому генетичному коді. Пращурів просто треба пригадати. Трипільська культура. 6-те тисячоліття до нашої ери. Наші пращури вже тоді знали своїх тотемів. На трипільській кераміці тисячі зображень тварин. Вони не просто декорація. Юрій Шилов показав, кожне зображення несе сакральний зміст. Кожна тварина – це код. Бик, змія, олень, риба, птах. Ці образи повторюються знову і знову, з покоління в покоління, протягом 3000 років трипільської культури. Чому? Бо вони важливі. Бо вони – жива пам'ять роду. Вікентій Хвойка, першовідкривач Трипілля, писав, що трипільці ставились до тварин з особливою повагою. Не як до їжі, як до рідних. Зображення тварин знаходили в найважливіших місцях – на посуді для ритуалів, на стінах домів, на жертовних вівтарях. Це не мистецтво заради мистецтва. Це молитва, звернення до сили, яка оберігає. Коли трипільська жінка малювала оленя на горщику, вона не просто прикрашала. Вона кликала захист. Вона говорила з тотемом свого роду 6000 років тому, на цій самій землі. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, котра година зараз у вашому краї? Напишіть у коментарях. Хочу знати, де звучить цей шепіт сьогодні. Вовк. Перша тварина, про яку треба говорити. Найсильніший тотем давньої України. Вовк – це не просто хижак. Для наших пращурів вовк – це воїн, захисник. Той, хто б'ється до останнього за свою зграю. Валерій Войтович у своїй праці про символіку давніх українців показав, культ вовка існував на наших землях ще з палеолітичних часів. З часів, коли люди жили поруч з мамонтами. 20 000 років. Вовк – найдавніший тотем нашої землі. Пам'ятаєте вовкулаку? Ту легенду про людину, яка перетворюється на вовка? Це не страшна казка. Це відлуння давнього обряду. Коли воїни одягали вовчі шкури
і ставали вовками духовно. Набирали силу звіра перед битвою. Наші пращури знали, є часи, коли потрібна сила вовка. Не людська, звіряча, та що не знає страху. Микола Чмихов описував ці обряди детально. Вовк у давній Україні – це дух захисника. Той, хто стоїть на межі між своїм і чужим. Якщо у вашому роду були воїни, можливо, вовк і є ваш тотем. Ведмідь – господар лісу. Той, хто спить зимою і прокидається весною. Для наших пращурів ведмідь – це цикл, смерть і відродження, темрява і світло. Галина Лоско писала: «Ведмідь у давній українській традиції – це не просто тварина. Це символ самої землі, тієї сили, яка спить взимку і прокидається з новою міттю. На Поліссі досі кажуть, якщо ведмідь приснився, то земля щось хоче тобі сказати». Чи снився вам ведмідь? Замисліться. Трипільські зображення ведмедя особливі. Він зображений не як загроза, як охоронець. Ведмідь сидить, дивиться, чекає. Юрій Шилов знайшов ведмежі фігурки в трипільських поселеннях поблизу входу в житло. Саме поблизу входу. Ведмідь охороняв дім, стояв на варті. 6000 років тому ваш пращур ставив ведмежу фігурку біля дверей, щоб захистити родину. Це та сама інстинкція, яка сьогодні змушує вас вішати обереги над дверима. Генетичний код пращурів. Він живий. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, і натисніть на дзвіночок, щоб жодна розповідь вас не оминула. Олень. Ця тварина особлива. Вона не нападає. Вона летить. Олень – це свобода. Це гідність. Це та шляхетність, яку не можна купити і не можна відібрати. На скіфському золоті – олені. На трипільській кераміці – олені. У народних вишивках – олені. Ця тварина переходить крізь тисячоліття нашої культури. Валерій Войтович пояснював: олень у давніх українців – це посередник між світами. Він живе на землі, але душею на небі. Він з'єднує людей і богів. Давньоукраїнська легенда говорить: перший олень прийшов з неба. Він приніс людям вогонь на своїх рогах. Роги оленя – це і є та антена, яка з'єднує землю і небо. Тому оленячі роги вішали над входом, щоб зв'язок із небом не переривався. Якщо у вашому роду цінували свободу понад усе, якщо ваші пращури не схилялись перед чужою силою, можливо, олень і є ваш тотем. Відчуйте це. Просто відчуйте. Змія. Ця тварина лякає багатьох, але наші пращури її шанували. Чому? Бо змія скидає шкіру. Вона вмирає і народжується знову, щороку, знову і знову. Для наших пращурів змія – це безсмертя. Це мудрість, яка приходить після болю. Це здатність змінюватись і залишатись собою. Микола Чмихов показав, культ змії на наших землях – один з найдавніших. Старіший за трипільців. Зображення змії знаходили в поховальних комплексах. Змія проводжала душу в інший світ і повертала її назад. На трипільській кераміці змія обвиває горщик по колу. Вона захищає те, що всередині, тримає, не дає розсипатись. Галина Лоско писала: домашня змія у давніх українців – це господар дому. Її не можна вбивати. Вбити домашню змію – накликати біду на весь рід. Ця традиція жила на Поліссі ще у ХХ столітті. Якщо ви людина, яка пережила важке і стала сильнішою,
Якщо ви вмієте відроджуватись з попелу, змія може бути вашим тотемом. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, яка з тварин резонує у вашому серці найбільше? Напишіть у коментарях. Мені дуже цікаво. Орел – цар птахів, той, хто бачить усе. Орел – це тотем тих, хто веде, вождів, провидців, тих, хто дивиться вперед, коли інші ще не бачать загрози. Юрій Шилов досліджував орлині символи в арадській традиції. Орел – птах сонця. Він летить туди, де народжується день. Він перший бачить світло. Тому орел – символ влади і відповідальності. Не просто сили, саме відповідальності. На скіфських золотих прикрасах орел зображений у момент польоту. Не в спокої, у русі. Орел ніколи не стоїть на місці. Він завжди в русі, завжди вперед. Валерій Войтович писав, орел у давній Україні – це душа вождя, яка після смерті продовжує охороняти свій народ. Якщо ви людина, яка відчуває відповідальність за інших, якщо ви ведете, а не йдете за, орел може бути вашим тотемом. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь торкається вашого серця. Це допомагає нам розповідати далі. Бик – найважливіша тварина для трипільців. Бик – це той, хто тягне плуг, хто обробляє землю, хто перетворює дику природу на годуючий сад. Для наших пращурів бик – це праця і достаток. Це впертість, яка не здається. Це сила, яка рухає землю. Вікентій Хвойка писав, рогатий бик зображений на кожному другому трипільському посуді. Це найпоширеніший тотемний образ трипільської культури. Чому? Бо трипільці – це землероби, і бик – їхня головна сила. Трипільські жінки виліплювали бичачі голови з глини і вішали над входом, щоб рід не знав голоду, щоб земля давала врожай. Культ бика на наших землях – йому понад 6 тисяч років. І ця традиція не зникла. Вона трансформувалась. Коровай на весіллі – це теж відлуння бичачого тотему, символ достатку і продовження роду. Якщо ваш рід завжди трудився на землі, якщо ваші пращури були хліборобами і будівничими, бик може бути вашим тотемом. Риба. Тиха, невидима, але скрізь. Для тих, чиї пращури жили на берегах річок, риба є особливим тотемом. Тотемом терпіння і невловимості. Тотемом тих, хто рухається у темряві і знаходить свій шлях. Микола Чмихов знайшов рибні зображення в трипільських поховальних обрядах. Риба проводжала душу у воду, у підземний світ і назад. Вода і риба нероздільні, а вода – це пам'ять. Вода пам'ятає все. На Поліссі досі є повір'я. Перша риба, спіймана на початку весни, приноситься в жертву річці, щоб річка давала далі, щоб рибалка був щасливим. Це прямий відгомін давнього тотемного обряду. Ваші пращури домовлялись з річкою через тотема, через рибу. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, чи є у вашій родині легенди про певну тварину, яка приносила удачу або оберігала? Напишіть у коментарях. Це дуже важливо. Ластівка. Ця маленька птаха – один з найважливіших жіночих тотемів давньої України. Ластівка будує гніздо під вашим дахом. Це захист. Це благословення. Не можна руйнувати ластівчиного гнізда. Не можна. Галина Лоско пояснювала, ластівка – це душа жінки-берегині, яка оберігає дім. Якщо ластівка прилетіла, рід під захистом. Ця традиція жива досі.
На всій Україні 6000 років, і ластівка досі оберігає ваші домівки. Зозуля – інший жіночий тотем. Але зозуля – це провидиця. Та що знає, скільки часу лишилось. Коли ви питаєте у зозулі, скільки років, ви виконуєте обряд, якому тисячоліття. Ваші пращури вірили, зозуля знає таємниці часу. Вона живе між минулим і майбутнім. Валерій Войтович писав: «Зозуля в давній Україні – це птах долі, не смерті, саме долі. Вона знає вашу нитку у тканині часу. Якщо ви жінка, яка відчуває час, яка бачить, що буде, зозуля може бути вашим тотемом». А тепер те, що обіцяв на початку. Приголомшливий факт. Зв'язок між тотемами і вашою кров'ю реальний, не символічний, не метафоричний. Епігенетика – наука про те, як досвід записується в генах. Вона показала, реакції, пов'язані з певними тваринами, можуть передаватись через покоління. Якщо ваші пращури тисячоліттями молились вовку, ваше тіло може відчувати особливий відгук, коли бачить вовка, або його зображення, або чує вовче виття. Це не фантазія, це наука. Юрій Шилов у своїх дослідженнях золотосяйної Аратти писав: «Тотемний зв'язок – це не вигадка жерців, це реальний механізм передачі знань через покоління, через образи, через обряди, через генетичний код пращурів. Коли ви відчуваєте особливий зв'язок з певною твариною, прислухайтесь. Це не просто симпатія, це пам'ять роду. Тисячолітня пам'ять, яка прокидається у вас. Наприкінці ми дізнаємось, як пробудити свого тотема прямо зараз. Залишайтеся. Кінь. Для тих, чиї пращури жили у степу, кінь – це не просто тварина. Це брат. Скіфи і сармати ховали коней разом з вождями, щоб у тому світі теж можна було скакати степом. Кінь – це свобода і швидкість, і вірність. Три речі, які наші степові пращури цінували понад усе. Юрій Шилов показав, кінський культ на наших землях почався ще в 5-му тисячолітті до нашої ери. Задовго до скіфів. Перші приручені коні у світі на наших землях. Кінь у давній Україні – це ще й посередник між світами. На ньому можна перетнути межу між живими і мертвими. Тому коня приводили на похорони. Тому коня зображали на надгробних плитах. Галина Лоско писала: «Білий кінь – це особливий тотем. Він несе душу до богів. Не вниз, вгору». Якщо ваші пращури були вільними людьми степу, якщо у вашому роду цінували волю і рух вперед, кінь може бути вашим тотемом. Підпишіться, якщо ще не підписані, попереду ще багато таких розповідей. Собака – найстаріший союзник людини. Той, хто вибрав людину, а не людина його. Для наших пращурів собака – це вірність, безумовна, до останнього подиху. Микола Чмихов знайшов собаче поховання поруч з людськими в трипільських некрополях. Собаку ховали з господарем, щоб і там не залишатись самому. Це не жорстокість, це честь, бо собака – рівний, не слуга. Собака охороняв дім. Але не тільки від злодіїв, від злих духів теж. Давні українці вірили, собака бачить те, чого не бачить людина. Він відчуває невидиме. Валерій Войтович описував обряди, де собаку водили навколо нового дому перед вселенням, щоб він прогнав нечисте.
Ця традиція жила на Поліссі ще в 19 столітті. Якщо у вашому роду завжди були вірні люди, якщо ваші пращури цінували відданість понад усе, собака може бути вашим тотемом. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, яка тварина з'явилась у вашому уяві, поки ви слухали? Напишіть у коментарях. Можливо, це і є ваш тотем. Лелека. Ця птаха особлива для України. Дуже особлива. Лелека приносить дітей, знає кожна дитина. Але чому саме лелека? Бо лелека – це тотем продовження роду. Галина Лоско пояснювала, лелека в давній Україні – це душа пращура, яка повертається у новонароджене дитя. Лелека несе не просто дитину. Він несе частку роду. Звідси і традиція. Лелека – священна птаха. Лелечене гніздо на даху – це благословення. Якщо лелека оселився на вашому даху, рід процвітатиме. Якщо пішов, щось порушено. Наші пращури жили за цими знаками. Вони бачили у поведінці тотемної птахи відповіді на свої запитання. Микола Чмихов знайшов лелечі зображення на трипільській кераміці поруч із зображеннями немовлят. 6000 років тому. Традиція лелеки – одна з найдавніших на наших землях. Якщо у вашому роду завжди народжувалось багато дітей, якщо рід великий і дружний, лелека може бути вашим тотемом. І ось обіцяна частина. Як знайти свого тотема прямо зараз? Не треба йти до лісу, не треба шукати шамана. Все, що потрібне, у вас всередині. Перший спосіб – згадайте дитинство. Яка тварина вас приваблювала найбільше? Не та, яку вважали красивою, а та, до якої тягнулось серце. Дитина завжди знає свого тотема, бо у дитини ще живий зв'язок з генетичним кодом пращурів. Другий спосіб – згадайте сни. Яка тварина снилась вам більше одного разу? Яка тварина приходила у важкі моменти? Тотем говорить через сни. Це найдавніший канал зв'язку між людиною і її духовним захисником. Третій спосіб – відчуйте зараз. Поки ви слухали, яка тварина спала вам на думку? Не та, яку ви обрали розумом, та, яка прийшла сама. Це і є відповідь. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, хто ваш тотем? Напишіть у коментарях одне слово. Просто назву тварини. Це сила, яка оберігає ваш рід. Але є ще один рівень. Рівень роду. Не особистого тотема, а родового. Юрій Шилов описував, кожен рід у Золотосяйній Аратті мав свого тотема, і цей тотем передавався від батька до сина, від матері до дочки. Він не змінювався. Тому у деяких родинах є традиція поважати певну тварину, не вбивати її, не їсти її м'ясо, оберігати. Це живий відгомін тотемізму, живий і досі. Валерій Войтович зібрав тисячі записів народних переказів і виявив дивовижну річ. По всій Україні є родини, де кажуть «нашому роду не можна вбивати лелеку» або «у нашому роду не чіпають змій» або «ми ніколи не полювали на вовків». Звідки ці заборони? Їх ніхто не вводив офіційно. Вони просто є. Передаються з покоління в покоління. Це тотемна пам'ять. Генетичний код пращурів зберіг заборону, навіть коли люди забули, чому вона виникла. Ви думаєте, тотеми – це давно минуле? Ні. Вони живуть у ваших святах. Прямо зараз.
На Масляну – ведмідь. Обряди з ведмедем на Масляну – це відлуння ведмежого тотему. Ведмідь прокидається весною і будить землю. На Купала – змія. Легенди про папоротевий цвіт і змій у цю ніч – це тотемні обряди. Змія відкриває таємниці тим, хто сміливий. На Різдво – козуля і вовк. Колядники в масках – це тотемні перевтілення. Ваші пращури ввійшли у ваші свята. Галина Лоско написала цілу книгу про це. Давні тотемні обряди збереглись у народних святах, але ми забули їхній глибинний зміст. Колядники у масках тварин – це не просто розвага. Це тимчасове злиття з тотемом, щоб набрати його силу на весь наступний рік. Коли ви наступного разу побачите колядників у масках, подивіться уважніше. Перед вами живий обряд, якому 6000 років. Поділіться цим відео з тими, кому важлива давня Україна. Нехай ці знання звучать голосніше. Вишивка. Ми звикли думати, що це просто орнамент, просто краса. Але це не так. Вишивка на сорочці – це тотемний захист. Кожен символ несе силу певної тварини, певного роду, певного пращура. Микола Чмихов аналізував традиційні вишивки різних регіонів України і виявив – орнаменти різняться. Не випадково. Полтавська вишивка – одні тотеми, подільська – інші, гуцульська – треті. Чому різні регіони мають різні орнаменти? Бо різні роди мали різних тотемів. На Поліссі більше зображень птахів і риб. Річкові роди, лісові роди. На Поділлі більше рослинних і сонячних символів з елементами бика і оленя. Землеробські роди. На Запоріжжі більше орлів і коней і вовків. Степові воїнські роди. Ваша регіональна вишивка – це карта ваших тотемів. І ось фінальна практика. Тотемна медитація. Яку ваші пращури практикували тисячоліттями. Ляжте зручно. Закрийте очі. Зробіть 3 глибокі вдихи. Уявіть ліс. Або степ. Або берег річки. Те місце, яке відчувається як рідне. Ви там. Стоїте, дихаєте. І раптом ви відчуваєте, що хтось є поруч. Не людина, тварина. Вона виходить з лісу, або летить з неба, або виходить з води. Не вибирайте її розумом. Просто дозвольте їй прийти. Ця тварина зупиняється перед вами. Дивиться вам у очі. Хто вона? Це і є ваш тотем. Ваш родовий охоронець. Та сила, яка оберігала ваш рід тисячоліттями. Подякуйте їй. Просто подякуйте. Сьогодні ми говорили про тварин тотемів давньої України. Про вовка – тотема воїнів, про ведмедя – тотема сили і мудрості, про оленя – тотема вільних і шляхетних, про змію – тотема мудрості і відродження, про орла – тотема вождів, про бика – тотема землеробів, про коня – тотема степових родів, про лелеку – тотема роду і продовження, і про те, як ці тотеми живуть у вашій крові, у ваших снах, у ваших обрядах і вишивках і переказах. Ви не самі. Ніколи не були самі. За вашою спиною тисячоліття. Тисячі людей, які шанували тих самих тотемів, які молились тим самим силам, які передавали цей генетичний код пращурів вам.
Ваш тотем-охоронець, він з вами. Зараз. У цю ніч. Відчуйте це. Просто відчуйте. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь вас вразила. Підпишіться, якщо ще не підписані. Попереду ще більше таких подорожей у давню Україну. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свій рід. Слава Україні!